Те, що кіберрозвідка ведеться, це однозначно. Те, що будь-які акаунти можуть сьогодні відкриватися, інформація звідти буде братися для дискредитації, власне кажучи, і політиків, і окремих політичних сил, це однозначно, нічого нового в цьому нема. Росія, в нас фактично війна з Росією, і Росія має всі технології для того, аби зламати акаунти Білого Дому. Чому ми дивуємося, що наші системи в цьому є якимись там безпечними? Це ілюзія безпечності. Росія розробляє як достатньо потужна держава, яка може вкластися в відповідні розробки досить серйозно цю тему. І очевидно, що Україна цій темі увазі приділяє значно менше, на жаль. Наші системи значною мірою і на російських софтах працюють. Це були компанії, пов'язані з Росією, державні органи. Потрібна заміна, досить жорстка, і кооперація зі значно сильнішими країнами, такими як Сполучені Штати Америки і наші європейські партнери, в першу чергу в сфері кібербезпеки.